Поліція в Одесі евакуювала близько 300 людей через повідомлення про замінування консульства Російської Федерації. Вчора в сусідній державі, а також в анексованому Криму, проходили вибори президента Росії. В Одесі дільниця мала відкритися в генконсульстві на Гагарінському плато. Проте правоохоронці та представники націоналістичних організацій повністю перекрили територію. О 8 ранку в російському генконсульстві мала відкритися дільниця для голосування. Проте у той самий час поліція Одеси отримала анонімне повідомлення про замінування вулиці Гагарінське плато, на якій розташована дипломатична установа. Біля 300 правоохоронців повністю перекрили територію та нікого не підпускали до генконсульства. Замінування не тимчасове. Перевірка факту. А коли прийшло повідомлення про замінування? Не володію інформацією. Черг охочих проголосувати на виборах президента Росії біля Одеського генконсульства не було. Зранку прийшли лише жінка та чоловік похилого віку. Я не можу проголосувати, мене не пускають. За розвитком подій спостерігала правозахисниця Тетяна Герасимова. Каже, порушень закону з боку правоохоронців не помітила. Поліцейські, Нацгвардія ведуть себе в рамках закону. Тільки що розмовляла з замначальника обласного управління поліції, спросила, будуть ли вони пропускати громадян Росії, які хотіли б проголосувати. Він сказав, що у них нет оснований перевіряти паспорта і кого-то задержувати. О пів на 12-ту поліція повідомила, що вибухівку на Гагарінському плато не знайшли. Повідомлення про замінування не підтвердилось. Втім, оточення правоохоронці не зняли. Закінчен якихось зричних веществ не знайдено, інформація не підтвердилась. Поліція, Нацгвардія продовжує охорону публічного порядку, дабы не возникало ніяких конфліктів. Поруч з дипломатичним представництвом Російської Федерації проходила акція представників націоналістичних організацій. Близько півсотні протестувальників блокували підходи до генконсульства, поклавши мішки з піском та розтягнувши колючий дріт. Ми тут, тому що ми не згодні з тим, що сьогодні на території Російської Федерації та на анексованих нею територіях, а саме в Автономній Республіці Крим, яка сьогодні знаходиться під владою окупаційної адміністрації РФ, проходять вибори Путіна, тому що це, по суті, не вибори президента Росії, а вибори саме продовження тирана на ще один термін. Ми сюди прийшли, щоб ті люди, які хочуть прийти проголосувати за президента Російської Федерації, ми їм об'ясняємо, що до тих пор, поки не буде встановлена цілісність нашої країни, Крим, Донбас, до тих пор проводитися вибори на території України в Російську Федерацію не будуть. О 14:40 до правоохоронців поступило повторне повідомлення щодо замінування генконсульства, тож поліцейські, сапери та представники націоналістичних організацій до кінця дня не знімали оточення будівлі. Ірина Мединська, Олена Попель, Сергій Коняхин. Факти. В ефірі «Факти», а за вікном знов зима. Тож, за інформацією служби автомобільних доріг в Одеській області, ситуація на автошляхах не проста, але контрольована. Дорожники працюють в посиленому режимі, рух на трасі Одеса-Київ забезпечено у нормальному режимі. Загалом на автошляхах працює 80 одиниць спеціалізованої техніки та аж 127 працівників служби автодору. Отже, за інформацією синоптиків, сніг буде як вдень, так і вночі надалі. Місцями сильний, ожелить та ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Знижені температури передбачаються до 9 градусів морозу вночі, а вдень 2-4 градуси нижче нуля. Холодний циклон з Румунії ускладнює погодні умови вже з 18 березня і триматиметься ще кілька днів. 19-го він почне рухатись і буде проходити через територію України в північно-східному напрямку, погіршуючи стан погодних умов у північних, центральних і частково східних областях України. Наразі це всі факти. Передаю слово Анастасії.